Рейтинг забороненого. Американська служба авіабезпеки повідомила про найдивніші речі, які конфіскували у пасажирів у 2020-му. Як не потрапити офіцерам під гарячу руку і що ж такого чудернацького мандрівники намагалися пронести на борт, Дмитро Анопченко надасть увесь перелік. Правила американської TSA – служби авіаційної безпеки, яка контролює багаж у 5000 аеропортів США – одні з найсуворіших. Те, на що у Європі, а тим більше в Україні, готові заплющити очі, тут обов'язково конфіскують та ще й штраф випишуть. Зокрема, всі знають, що до Америки категорично не можна провозити будь-які овочі чи фрукти. І навіть яблуко, яке стюардеса роздає на борту, якщо взяти його з собою, покласти у сумку, перетнути кордон, то можуть конфіскувати і оштрафувати. Були вже випадки. Але, як зараз виявляється, це далеко не найгірші ситуації. Щороку головний офіс TSA обзвонює всі свої підрозділи. Питає, що найдивнішого конфіскували, і складає рейтинг. Причому це не жарт, а офіційне повідомлення прес-служби відомства. І ось вони – переможці 2020-го. В аеропорту Дюрхема у Північній Кароліні конфіскували рогатку у хлопчика, який намагався пронести її на борт. Це 10-те місце. Цілком серйозно кажуть, заборонено, адже можна екіпаж травмувати. У Нью-Йоркській Лагвардії забрали в іменинниці повну сумку, тобто кілька кілограмів, святкових фейерверків. Це 8-те місце рейтингу. Офіцери врятували пасажирів від необхідності під час 10-годинного рейсу насолоджуватись яскравим видовищем, якщо б раптом вони вибухнули. Торік пасажири спокійно намагалися пронести на борт і бойову димову гранату, і акулу у величезній банці. Це 6-те місце. Брати у літак домашніх улюбленців правила авіакомпанії, в принципі, дозволяють. І цей мандрівник переконував офіцерів, мовляв, все законно. Просто тримає вдома не песика чи хом'ячка, а рибину, яка здатна руку перекусити. А зараз, каже, вони спільно мандрують. Пестити її, щоправда, відмовився. В десятку також потрапили пакети із марихуаною, які пасажири не полінувалися обгорнути у плівку, а потім розрізати пляшку з-під шампуня, помістити туди, все заклеїти, залити знову шампунем. Працювала, мабуть, не один день, але не подумали про те, що за правилами TSA на борт можна проносити не більше 100 мл рідини. Тож шампунь у них конфіскували, ну а потім вже на рентгені побачили вміст і терміново викликали офіцерів з управління по боротьбі з наркотиками. У Нью-Йорку пасажир, навіть не ховаючись, проносив на борт повну сумку зброї і набоїв. Так, це найкращий спосіб сховати, покласти на видноті, жартує TSA. Але про що людина думала? Це ж явно не той випадок, коли навіть ліниві офіцери авіабезпеки таке пропустять. Ну а в одному з найбільш завантажених аеропортів США, нью-йоркському JFK, пасажир проносив на борт саморобний вибуховий пристрій. І був впевнений, що він нічого не порушує, адже батарейки-то він в нього не вставив. Тому каже, все норм, які проблеми. Я запитав TSA, а якими є переможці цього конкурсу людської надбалості за останні роки? І мені розказали просто шалені історії. Ну, зокрема, кілька років тому в Майамі в багажі знайшли 163 тропічні рибки і морських коників. І з'ясували, що це зовсім не контрабанда, просто американка поверталася із відпустки. І в останній день перед вильотом набрала в океані у пластикові пакети і пляшки з-під коньяку все, що бачила навколо себе. Або історія в Олбані. В будь-якому американському аеропорту її знають, там пасажир намагався пронести на борт бензопилу. І дуже ображався, коли йому сказали, або не летиш, або пилу лишаєш. Ну і тут, у Вашингтоні, теж була абсолютно шалена історія, коли в багажі у пасажира, який прибув з Африки, знайшли смажену мавпу. І він досить довго потім скаржився на TSA і писав, що у нього забрали смакоту, забрали найкращу страву, яку він привіз на весілля до друзів. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».